вчора був дуже складний виліт. Нас вимушено підсаджували в полі 4 рази. По наших бортах були здійснені пуски ракет, керованих авіабомб. І вчорашній виліт – це один виліт, який мені найбільше було страшно, найбільше адреналіну я отримав за цей. Ну, але під кінець дуже велике задоволення, що ціль була уражена. Ми постійно довертаємо лівіше, правіше, щоб бути стріляти на потрібному курсі. І коли підходить дальність, з якої ми зараз працюємо, вийшли на курс, і тоді виконуємо маневр гірка, тобто кабрирування, і задираємо тангаж-20 і виконуємо пуски. На низькій висоті є небезпека в тому, що є стовпи, лінії електропередачі, яких можна зачепити. І треба бути дуже уважними, щоб їх оминати. Переважно ми вражаємо це живу силу, опорні пункти. І буває, що рідко, але техніка. Переважно по живій силі. Хотілося б, звичайно, отримувати це американську техніку, наприклад, такий гелікоптер, як Black Hawk. А чим він ефективніший? Він новіший, сильніший. До нього чіпляється набагато краще озброєння, щоб завдавати максимальних втрат ворогу.